Першого моменту. Першого моменту. Першого моменту, перший раз. Першого моменту, перший раз. Юра. Можна руку, проф? Води, турнір розпочався, дві команди, збірна з Новгородолу та команда села Кам'яне. Рахунок 1-0. На першій хвилині забито в ворота команди Кам'яне. Гаді, Юра! Так, турнір продовжується. Рахунок поки 1-0. Команда Кам'яного програє. Пане тренер, я вас вітаю. Чим? З таким турніром, так, матчем, ну а як же? Спортивна звитяга сьогодні така в Кам'яному. Дуже приємно вас бачити. Приємно. Зафільмую, щоб ви потім розібрали помилки, подивилися. Так, дуже добре. Ну. Є! Є! В синій формі команда з Новгородолу, у жовтій формі команда села Кам'яне. Так, де пробиття? Команда Кам'яного пробиває. Був гарний удар, але воротар справився з м'ячем. Дай!
зараз їх пробуй. Наступна спроба. Мимо м'яч пройшов десь сантиметрів 20 вище штанги. А так був би гол. 100%. Так, матч продовжується. Рахунок 2-0. Команда Нового Груздолу виграє. Два забитих голи в ворота Кам'яного. Команди. А, маленька перерва, жара. Дай грати. Куда? Куди ти мене з падіння доставав? Треба їм штрафні санкції за те, що вони нецензурні слова тут. Сімейне, так? Пороблено, так. Болільники, ну а як? Нічого. Так. Зараз тренер у мене в кадрі. І дає. Багато було небезпечних моментів. Опасно рухи, куди можна було лючку давати. Мак, не треба, Мак, для чого, Мак? Та тихо ти, Мак, та та він нічого не робив, лисий! Хлопці, тихо, камера записує. Ну що ви, лисий, не лисий. Він нічого не зробив, заспокойся. Ей, заспокойся. Дай йому картку і все, нахуй, блядь. Другу. А? Ну. Макс, ти не базар у нього ругати. А ви казали... Макс, просто ігноруй. Макс, просто ви казали, чого я сюди приїхав. Бачите, потім можна всі розібрати, хто винуватий, а хто правий. А? Алло, Кеп, ну що ти виконуєш? Камера... Що ти показуєш себе, блядь? А то спорт всякий буває, ну а що, ну винуватий, хтось не винуватий, щось і бити. Я вам знімав футбол в Декачараба, тренер, то там такі були моменти небезпечні, ніхто ще не бив. Ще катай! Йо! Що смієтеся, ти що, блядь? Я зазняв, бачите, я все зазняв то регбі. Хто правий, хто не правий. Футбол чи регбі? Що в нас таке? Що він показує? Що таке? Я зазняв, все зафільмовано, хлопці. Потім все розберете. Бачите, як добре? Як не хочеш грати, не іграй. Десь аж дим йде, що тут? А, тут я думав, що то. А то лапно вітер здуває, я думаю, що дим йде. Відеокамери все видно. Все зазнято, подивитися потім, хто винуват. І то якраз я повернув камеру. Хлопці, давайте файно грайте, щоб я гарне відео закинув. Хтось мусить програти, ну то що зробити? Ще катай! Ну що смієтеся, ти що, блядь? Куда? А ви казали, нащо тут камери? Бачите, які моменти цікаві я зафільмував? Тут я в Лінників, ну а як ви думаєте? Я тут у вас знімав Кам'яне, ходив, вон я дроном літав, тут кого я знімав, от село ваше знімав Кам'яне. Гарно, хлопці, футболісти, помахаємо. Хтось, ну що, хтось мусить програти, правда, нащо ноги, руки ламати? Ну, от небезпечна хвилинка. Так. Ти диви. Мимо. Як завжди у першому таймі одна команда другу вивчає, хто як грає. Так, м'яч летить до нас. Вийшло, м'яч вийшов.
Так, небезпечна хвилина. Воротар блискавично парірував м'яч і гра продовжується. Тут бачимо болільників, які вітають таку гру гарну. Добре. Гра продовжується. Розігрується цікава комбінація в центрі поля майже. Команда, м'яч. М'яч то сюди переходить, то туди. До одних футболістів, то до других. Небезпечна хвилина біля воріт команди Нового Роздолу. Знов починається. По ногах, копають по руках. Болільники, привітайте, гарно всі, Кам'яне, привітайте. Ви з Кам'яного, я так зрозумів, правильно? Так, гарно, гарно, добре. Кам'яне, вітаємо. Ну, там поки... Ви не з Кам'яного? А ви з Ходори? Ходори, тоді вітайте самі себе, файно, добре. Маленниче село Кам'яне, знаю, бо я фільмував Кам'яне. Так, трохи пофільмував болільників. Гра продовжується. Рахунок поки що 2-0. На користь команди з Нового Роздолу. Раз, попадати. Лице. Так, де боротьба за м'яч? Кам'яне хоче віддати хоч один гол в першому таймі. Так, де... О! М'яч вийшов. Дівчатка, за кого ви болієте? За синіх. За кого? За синіх. О, молодці. Рухай йде. Вон Юра. Розвертай. Хороша. Так, м'яч. Точка. Воротар парірував, гра продовжується. Так, рахунок 3-0. Забито в воротах село Кам'яне, тобто команди села Кам'яного. 3-0. Команда Нового Роздолу виграє. Ну то, хлопці, перший тайм закінчився, так? То просто така маленька перерва, так? Вітання. Ага. Так, рахунок 3-0. Забито в воротах село Кам'яне, тобто команди села Кам'яного. Так, закінчився перший тайм. Рахунок 3-0. Команда Нового Роздолу забила у ворота команди Кам'яного. Так, такі маленькі привітання від односельчан для команди Кам'яне. Слухаємо, хто? От, наприклад,
Виграє. По-любому. Ну і нічого, як програєте, нічого, спорт, хтось виграє сильніший, то є спорт. Так, ще в мене хтось хотів сказати. Хто то ще хотів? Ви хотіли ще сказати два слова? Привітання. Путін хуйло, ми знаємо. То я думав, щось по спорті ви хотіли сказати. Я. Добре, гарно, хлопці. Привітайте самі себе, всіх файно. О. Так, кілька слів ми ще візьмемо пана Складановського. Скаже кілька слів. Гарний суботній день, гарна гра, гарна погода. Вболівальники більшість знову роздали, які підтримують ФК. Дуже приємно. Дуже дякую, гарно сказано. Хлопці, ану, привітайте самі себе, всіх нас, футболістів. Яке спортивне змагання? Хочу спитатися Василя, він хоче сказати. Пане Василю, які прогнози? Яка команда виграє? 5-0, так? Ну, добре, супер, файно. Ну, трошки такого гарно привітаємо. Добре. 50-30 населення в Новому Роздолі, кругом всі села. І в Кам'яному ж є 200 чимось ліпих. Ну, і ви рахуєте, що то... Ні, прошу пана, то є спорт, розумієте? Можуть бути талановиті футболісти і в селі хоч 200 чоловік? Може бути 10 тисяч? 10 тисяч. Наші хлопці грають і... Ваші хлопці добре грають, але команда, яка сильніша, завжди виграє. Хоча я згідний з тим. А наші хлопці грають і на Європі. Дуже гарно ви сказали. Дуже гарно. Файно, привітайте самі себе і всіх нас, і всю команду. Привітайте команду села Кам'яне. Давайте, ну, вітайте. Кого? Кам'яне – найсильніша команда в районі. О, дуже гарно. Треба було зразу так сказати. Ще хочу до одного болільника підійти. Він хоче сказати прогноз, яка команда виграє. Прошу, пане, яка команда виграє? То? Моя команда. 7-0, а може 8. А команда ваша то яка? Моя. Ви знову Роздолу чи ви з села Кам'яне? А ви, ви кажете, що команда з Кам'яного виграє, так? Ваша команда, напевно, так? Я так догадався. Ну все, кажіть фізкульт, привіт, команда Кам'яне найсильніша. Рудківська найсильніша. Рудківська, ага, то мають рудківці ж нині грати на тому полі. Ще хочу одного мужчини, болільника взяти, такий прогноз, він хоче сказати, хто, яка команда виграє? Думаю, новий розділ і рахунок 5-1. 5-1, все ж таки Кам'яне може заб'є хоч один, так? Та здало бися, бо вони ж господа, як то кажуть, господарі поля. Бо так на сухо якось програвати теж, ну, добре. Файно, привітайте всі гарно, файно, добре? Ще фільмую одного болільника, який дасть прогноз того молодшого, бо щось старший не хоче. Добрий день, яка команда виграє? Розділа, як тебе звати? Іванко, так? То розділ, як, ну, з яким рахунком виграє? 6-0, так? Ну добре, файно. Тепер привітай гарну команду Нового Роздолу. Добре. Так, вже має починатися другий тайм. Так, хлопці з Роздолу, команди, роблять якісь розминки, підготовки, готуються. Так. Хлопці, а ваші прогнози які будуть? Футболісти з Нового Роздолу. Ну 3-0, але так і може бути, а може Кам'яне ще віддасть 3 і ще 3 заб'є. Ну добре, приймаються такі прогнози, також приймаються. Ну, як... Добре, файно. Так, пролунав свисток, розпочався другий тайм, нагадую, рахунок 3-0. Команда Нового Роздолу виграє. Нагадую, в синій формі футболісти футбольного клубу з Нового Роздолу. В жовтій формі футболісти села Кам'яне. Бачите, дуже гарний удар камера зафільмувала, ще й 4К. От так. Yeah!
на Динамо і Богдан, Богдан! Хлопці, то болить, я знаю, то сильно болить, то ось і копнув. Що він симулює, кажете? Так, що? Симулює? Так, прийшла наша група підтримки з Нового Роздолу. Повербанк, я зараз заповнювати буду повербанк. Удар! Небезпечна! Рахунок 5-0. Тільки що забили футболісти з Нового Роздолу у ворота команди Кам'яне. Так, було порушення, але гра продовжується. О, щось це знову стало, але вже футболіст стає і йде далі продовжувати гру. Богдан грає, Богдан! Врахувало пів метра, був би гол. Такий був момент класний. Проходить заміна команді Нового Роздолу. Футбол на паузі. Чіткі вказівки тренера виконують футболісти. Не вибиваємо. І так. Так, гра продовжується. Був удар по воротах, але воротар блискавично парирував м'яч. Листок, порушення. Фір. І забагато Барселони своїх штрафні. Пане воротар, привітаю тебе, я вас знімав сьогодні, файно. Дуже гарні голи ви спарірували.
удару. Кажете, жодного удару не було, так? Це захисники винуваті, що не дали пробити. Так, добре, бо зараз можуть гол забити, я вас фільмую. Міня сторону Паша є. Пашка є. Ні, це запис. Рух, то не передачка, рух. Рух, а то не передачка. О, бачите, як гарно. Все, і ви попали в кадр. Ну, на полі, хлопці, не впаду, не впаду, не впаду, не впаду, не впаду. Так, хлопці, перерва. Це зараз секундомір зупинено, так? Зупинено, то здається. Ясно. А жара? То у футболі можуть такий час зупинити, а так насправді час не можна зупинити. Тільки в футболі. О, одного футболіста я знаю, 22-й, Шумський. Так, знаю. Він був дружба на весіллю, тому знаю. Свисток. Так, гра продовжить. Пів метра бракувало і був би рахунок вже інший. Поки що рахунок 5-0. На користь команди футбольного клубу з Нового Роздолу. Так. Щось зараз буде цікаве. Не заходи, не заходи, Андрій. Браво, браво. Так, тут треба бути насторожі, бо може бути 6-0. А може і не буде, хто його знає. Так, 5-1. Команда Кам'яного забила свій перший гол. Господарі поля забили свій перший гол, дуже радує. Бо то було б, як було б 5-0 або 6-0, то було б трохи на сухо, було б. Так. Ух, все зазнято, а ви кажете. Видите, який момент. Все зазнято, оцей момент. Небезпечна хвилина для команди. Удар по воротам. Так, хлопці, ваша команда зрівняла, ну, трошки, як то кажуть, хоч 5-1 буде, ну, я б тут, знаєте, як... Один за три. Добре, будемо рахувати 5-3, добре. Моменти такі цікаві, чуєте, хлопці. Я все фіксую, такі моменти. Хто випуск того 18-го? Хто випуск того 18-го? О, край, є, на!
Йой, тут такі небезпечні моменти. Такий момент був, ну і що? Так. Щось закиталася моя камера з того всього аж. Так, небезпечна хвилина зараз буде. Може буде гол. Так. Півтора метра. Треба було брати правіше. Метр 65, каже суддя, між яким я деколи працюю. Є. Так. Так, рахунок 5-1, гра продовжується. Дуже багато було спроб. Знову забито ворота команди села Кам'яне, але увінчалися вони невдачею. Сорок перша хвилина триває, нагадую. Триває товариська зустріч між командами з Нового Роздолу та села Кам'яне. Рахунок 5-1 на користь команди Кам'яне. Міста Новий Розділ. Пан Буковий суддя хоче було Кам'яне. Ну, спорт. Хтось мусить програти, пане суддя. Ну, а що зробити? Чия команда сильніша, та і виграє. Але вже не ганебно програє команда. Вже 5-1. То якби було 5-0, то було б трохи... Давай! Є! Так, рахунок 6-1. Давай! Є! Так, рахунок 6-1. Давай! О, воротар молодець, зловив. Воротар молодець, зловив. Так, 6-1. Команда Нового Роздолу виграє. Я з того всього щось там попутав слова та й не то сказав, але мене президент поправив. Ось там якісь спори. Небезпечна хвилина була, хотіли забити ворота Нового Роздолу, але воно увінчалось. Що там все стало? Четвертий номер. Що хтось його нокдаун відправив, четвертий номер, чи що там все стало? Поспати любить на футболі, так? Що то, четвертий номер любить деколи 2-3 секунди поспати на тому? Ну, я розумію, я от бігаю з камерою тяжко. Так, пролунав. Так, закінчився товариський матч між командами футбольного клубу «Новий Розділ» та футбольного клубу «Села Кам'яне». Перемогла дружба! Перемогла дружба! Я жартую, рахунок
6-1. На користь команди з Нового Роздолу. Хлопці, має бути реванш. Має бути ще реванш. Хлопці, футболісти, має бути матч-реванш. Ще другий має бути колись тайм. І Кам'яне має віддати з таким самим рахунком. На наступному сезоні, як підказує мені футболіст з 19 номером. Все, дуже гарна атмосфера спортивна. Всі задоволені. Так, все гарно, все супер. Все. Так, нагадую, що це були терени села Кам'яне, Мальовниче село, дуже гарна місцина, де відбувався матч. Так, закінчу на ноті, президент гарно привітає і помахає. До побачення, до слідуючих зустрічей. Файно, добре, дякую. До побачення.